Олімпійський день як спортивний ярмарок. 23 травня у Дніпрі на стадіоні «Олімпійські резерви» любителів здорового способу життя поближче познайомлять з понад 20 видами спорту. У програмі заходу – показові виступи спортшкіл і майстер-класи відомих атлетів. Серед гостей – Олімпійського дня, чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин та призерка Олімпіади з легкої атлетики Анна Рижукова. Усі охочі зможуть випробувати щось нове, приміром, пофехтувати або зіграти з професійними шахістами. Тренера и спортсмены, представители школ, директора школ, которые будут представлять свои виды спорта, они смогут посмотреть на те данные, которые есть у ребенка, и предложить им визитку, предложить им участие в определенных видах спорта в своих школах. Немаловажно, что проводится Олимпийский день на обновленном стадионе «Олимпийские резервы». И здесь можно будет посмотреть не только традиционные там небольшие забеги, как это было в прошлые года, а полноценные соревнования, полноценные все виды легкой атлетики, потому что это не только бег, это и прыжки, и метание, это достаточно интересно.